Зростає кількість загиблих внаслідок землетрусу в Китаї. Вже говорять про понад 90 смертей і близько 800 поранених. Цифри далеко не остаточні. Рятувальники продовжують розбирати завали. Загалом сталося 2 великих землетруси і понад 400 афтершоків. Перший сильний поштовх, за даними китайської влади, був магнітудою 6,6 балів. Десь за 1,5 години стався інший – магнітудою 5,6. Епіцентр був недалеко від земної поверхні, що спровокувала більші ушкодження. Постраждали 8 міст у віддаленій гористій місцевості в районах Мінсянь і Джансянь, що в західній провінції Ганцю. Без даху над головою залишились понад 27 тисяч людей. Їм потрібен притулок, адже зараз в регіоні розпочалися дощі. На допомогу постраждалим направили 3 тисячі рятувальників. Їхню роботу ускладнюють суви ґрунту та силові потоки. Це найсильніший землетрус в Китаї за останні 3 роки. Тоді у сусідній провінції Сичуань загинули понад 150 людей.